Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про військово-політичну ситуацію на півдні Дніпропетровської області. У нас в гостях міський голова Зеленодольська Дмитро Невеселий. Пане Дмитре, я радий вітати вас у нашій студії, хоча і в такому досить незвичному для нас форматі. В режимі онлайн ми з вами спілкуємось. Ну, зрозуміло, що у вас дуже важка зараз ситуація, і приїхати до нас у студію немає можливості. От, тим не менше, от перше питання, яке я хочу задати. Яка ситуація із обстрілами зараз по станом на червень 2022 році у місті Зеленодольську та у самій громаді? Да, вітаю. Ситуація стабільна, але напружена. Кожного дня проходять обстріли наших населених пунктів громади. Майже щодня ми зазнаємо пошкодження майна людей та будинків людей. Так само страждає наш бізнес. На даний час вже більше 300 квартир в багатоповерхівках зруйновано, приблизно це 30 домів в місті. Багатоповерхівок і близько 450 будинків частного сектору в сільській місцевості. Ну, у відсотковому відношенні плюс-мінус, скільки це до житлового фонду? Житловий фонд приблизно у місті Зеленодольськ це приблизно 25%, сільська територія це приблизно 45%. Угу. Тобто майже чверть, майже половина. Ну, досить така складна ситуація. Пане Дмитре, зрозуміло, що досить важко шукати логіку там, де її немає. Тим не менше, от російський агресор на нас напав так широкомасштабно 24 лютого. Війна йде вже фактично 8 років. От тим не менше, чому з вашої точки зору, зрозуміло, є окупована частина Херсонської області, частина Луганської, Донецької. От чому саме ваша громада, ваше місто, там села, які знаходяться в громаді, стали отаким, не знаю, такою точкою, яку саме обстрілюють майже кожного дня? От ми бачимо, скажімо, звіти, в тому числі і голови військової адміністрації нашої області Валентина Різниченка, і кожен день згадується Зеленодольськ. Чому саме ви, як вважаєте? Ну, зараз наша громада знаходиться на межі Дніпропетровської області та Херсонської області. Зараз наші хлопці Збройних сил України намагаються звільнити Херсонщину. Так як ми знаходимося на межі цих бойових дій, тому наші території постійно підлягають обстрілам. Я вважаю, що окупанти б'ють по населенню для того, щоб зробити колапс, для того, щоб зробити паніку, щоб не було координації і роботи, і допомозі нашим Збройним силам для того, щоб ми були в одному ключі, допомагали один одному для звільнення нашої держави. Угу. Тобто, чи вірно я розумію, що, в принципі, військових об'єктів у вас як таких немає, і саме б'ють по цивільних людях, по цивільних об'єктах? В нашій громаді немає жодного військового об'єкту. Це звичайне міста, села, мирні, в яких просто живуть люди, селяни, аграрії, енергетики, нічого тут такого воєнного, секретного, нічого немає. Це звичайні території сільські і міські, як на великій частині нашої держави. Тому я не розумію, для чого це все було потрібно цим недолюдям, по-іншому їх назвати не можу, які знущаються над мешканцями Херсонщини і зараз вже мешканцями Дніпропетровщини. Так, пане Дмитре, от ви сказали, в принципі, про ті руйнування, які є. Це 25 та 45% відповідно міської забудови, тобто багатоповерхівок і у сільській місцевості, тобто, ну, в основному це одноповерхові домівки. От хотів би вас запитати, от я знаю, поряд з Зеленодольськом є, скажімо, мала Костромка, велика Костромка, там є певні об'єкти культурної спадщини. У вас, наприклад, певне, є якісь такі об'єкти, які знаходяться у відповідних реєстрах. Чи пошкоджені вони внаслідок обстрілів?
Так, були пошкоджені в селі Мар'їнське, це було старовинне козацьке кладовище, було зруйноване обстрілами. І так само в селі Велика Костромка, пам'ятник Голодокосту, так само було зруйновано цими обстрілами. Так, ну і власне, от до вас не виїжджали там, скажімо, спеціалісти. Ну, у нас є, скажімо, і обласний центр охорони культурної спадщини, щоб якось зафіксувати ці моменти. Чи це потрібно вже буде робити після деокупації, коли не буде обстрілів? От ваша думка з цього приводу? Зараз є небезпечне відвідування нашої території, тому ми актуємо самі по місцю знаходження, але більш детальніше вже будемо робити, коли ця територія буде більш-менш безпечною. Пане Дмитре, от знову ж таки, якщо говорити без конкретизації, тим не менше, окупанти обстрілюють Зеленодольськ з артилерії, тобто заходів на територію саме області не було. Тобто є звіти і голови військової адміністрації Кривого Рогу Олександра Вілкула, є звіти голови обласної військової адміністрації, є звіти голови обласної ради. От тим не менше, ваша оцінка, наскільки я знову ж таки, можливо, без такої конкретизації, тобто, де знаходиться та чи інша, скажімо так, військова частина чи щось таке інше, хоча ви сказали, що військових об'єктів як таких на території громад немає. От ваша оцінка саме як міського голови, наскільки захищені підступи до Дніпропетровської області станом на зараз, от на середину червня 2022 року? Ну, я скажу одне, що хлопці мотивовані, хлопці надійно боронять кордон Дніпропетровщини. Так само наші хлопці надійно працюють вже і на території самої Херсонщини. Оцінку я як місцеве самоврядування військовим діям дати не можу, але я знаю одне, що я спілкуюсь дуже багато з військовими, що не вистачає все-таки тяжкого озброєння, яке ми чекаємо від наших європейських партнерів. Так, ну от ви спілкуєтесь, ви сказали, як представник місцевого самоврядування, як міський голова із нашими хлопцями, військовими. До речі, це Збройні сили чи тероборона, чи всі разом діють? Це всі разом. Все разом. От ви спілкуєтесь взагалі, які настрої? Тобто, от, ну, ви сказали, що є такий настрій, що не вистачає важкого озброєння. Взагалі, от, що вони говорять? Вони готові рухатись вперед? Чи як? Чи вони чекають наказу? Чи вони чекають якихось підкріплень? Взагалі, от хотілося б почути нас про настрої саме всередині військових. Ну, дивіться, що військові, що цивільні, ми знаходимося на своїй землі. І ми хоч голими руками будемо намагатися захищати свою родину, свою землю. Тому не може бути іншого, ніж ні кроку назад. Ми будемо стояти до останнього, як кажуть хлопці. Хоч голоручно, ми будемо захищати свою державу, свою землю. І свої сім'ї, які за нашою спиною. Будемо сподіватися, що все-таки голіруч не доведеться, все-таки у нас буде і важка зброя, і все, що нам необхідне. Пане Дмитре, я дещо про інше хотів би поговорити. Зрозуміло, що коли йде війна, страждають, скажімо, не лише об'єкти інфраструктури, не лише люди, страждають і цілі галузі економіки. От стосовно економіки, ваша громада, ваше місто, от що виробляють, на чому зосереджене виробництво саме на півдні Дніпропетровської області? От ви говорили про аграрний сектор, про енергетику, про це більш докладно хотілося. В соціально-економічній сфері ситуація такова, що наша громада – це громада енергетиків і аграрів, як я казав. Аграрії на 65% тільки змогли обробити свої земельні ділянки. Але зараз, коли підходить термін до збору урожаю, окупанти починають спалювати урожай на полях фугасними снарядами, стріляють, спеціально спалюють пшеницю. Наші хлопці зі Збройних сил допомагають нашим аграріям тушити ці пожари, які навколо нас. Так само постраждала наша ДТ Криворізька ТЕС від обстрілів, але все працює, що як і аграрії працюють, так і енергетичний сектор працює, наше градообразуюче підприємство ДТ Криворізька ТЕС. Тому все працює, міська рада працює в штатному режимі, всі комунальні заклади працюють в штатному режимі. Вода, газ, освітлення в населених пунктах все є, все ремонтується зразу ж після того, як
воно зазнає руйнувань та пошкоджень. Пане Дмитре, ви сказали про те, що аграрії працюють все-таки і зібрали фактично, тобто не зібрали, ще у нас збору врожаю не було, фактично висадили 2/3 врожаю, тобто це 65%. От чи не бояться люди виходити в поля і, власне, працювати в умовах, коли йдуть обстріли фактично кожного дня? Ну, звичайно, бояться люди, але вони розуміють, що потрібно годувати свою сім'ю, повинні вони годувати державу, тому всі працюють, кожен на своєму фронті працює на нашу спільну перемогу нашої держави. Так, ну, стосовно роботи, от не секрет, що багато людей втратили, в тому числі, робочі місця. Це було і при карантині, при ковіді, при війні тим більше. Яка от ситуація із цим у Зеленодольську і у самій громаді? Чи є де працювати? Чи багато людей втратили робочі місця? Чи багато людей виїхало взагалі? Дивіться, на даний момент зараз на території громади 65% населення залишається. Люди поки що залишаються на території громади, працюють. ДТ Криворізька ТЕС продовжує працювати. Це основний в нас постачальник робочих місць на нашій території. Аграрії так само працюють, аграрний сектор, тому люди мають робочі місця. Проблематика тільки з малим бізнесом, який закрився, люди виїхали і позакривали свої магазинчики, кав'ярні, ну і тому подібне. От, до речі, одне з ключових питань, ви сказали, закриті кав'ярні, закриті магазинчики. А чи мають люди змогу взагалі от купити якісь продукти, скажімо, не те, що вони виростять, чи там, чи з'їздять до того ж Кривого Рогу, куплять і привезуть, а от на території самого міста, самої громади купити там найнеобхідніше? Ну, дивіться, поки що є, але все-таки зменшили постачання сюди продовольства, тому що люди бояться, поставщики бояться їхати. Те саме стосується і палива. На нашу територію вже 3 місяці не завозиться палива, тому є невелика проблема з тим, що постачальники магазинів продуктів харчування, є невеличкі збої, але продукти є, невеликі кількості, але вони є. Є, тобто, я так розумію, це найнеобхідніше. Це хліб, це якісь там, не знаю, крупи. От що це за товари? Да, так, це товари першої необхідності. Вони є в невеликій, ще раз кажу, кількості. Максимально допомагаємо людям гуманітарними тими речами, які нам надходять до громади, тому забезпечуємо, особливо сільську місцевість, тому що там ще складніша ситуація, ніж у місті. Тому допомагаємо. Ситуація критична, але стабільна, і люди забезпечені поки що всім необхідним, що їм потрібно. Стосовно тоді гуманітарки, а хто її везе? От як взагалі логістика відбувається на території, яка знаходиться під обстрілами щоденними? Ну, дивіться, деякі везуть прямо до нас, до місця знаходження, деякі везуть до більш безпечних місць, міста Кривий Ріг або міста Апостолово. Тоді ми виїжджаємо, там перегружаємо своїми машинами, завозимо до нашої території. Тому по-різному буває. І людей зрозуміти також можливо, можна, тому що, ризикуючи життям, люди все одно допомагають і доставляють нам продукти харчування, воду, будівельні матеріали. Тому що йдуть, можуть бути дощі. У нас дуже багато будинків без дахів залишилось, багато поверхівки зруйновані дахи. Тому ми відремонтовуємо завдяки підтримці і районній військовій адміністрації, і місцевій військовій адміністрації міста Кривого Рогу, і обласній, і Червоному Хресту, і всім тим, хто допомагає нашій громаді. Пане Дмитре, хто доставляє гуманітарку? Це Кривий Ріг, це, знову ж таки, це Дніпро, чи це європейська гуманітарка? Чи приймаєте від всіх, хто її завозить, власне? Ми її приймаємо від всіх, хто завозять її з різних напрямків. Це і наші європейські партнери, це, я ж кажу, і від воєнної міської Криворізької адміністрації, і від районної військової адміністрації міста Кривого Рогу, і з міста Дніпра, ну і з усіх куточків України наші друзі-партнери, які нам допомагають, везуть сюди
все необхідне для нашої території. Так, і до речі, ще одне, ви сказали один такий момент, дуже важливий, що фактично на території громади вже 3 місяці немає палива, але зрозуміло, що без палива неможливо обробити землю. От ви, тим не менше, сказали, що вдалося більше половини, це 65% території сільськогосподарських земель обробити для того, щоб засіяти відповідні там злакові та інші культури. От паливо от для сільськогосподарської техніки звідки? Це ж знову ж таки якась, я не знаю, гуманітарними конвоями чи як це? Ні, ніяких гуманітарних конвоїв. Кожен аграрій має свої запаси. У них були запаси палива, тому що вони починали готуватися тільки, коли убрали в прошлому році урожай, вони вже починали готуватися до цього річ. Тому вже запаси були, в деяких, деякі допомагали один одному. Гуманітарного доставлення палива сюди не було. Так, пане Дмитре, також дуже важливе питання з соціальним забезпеченням населення, зокрема, це виплата, скажімо, там пенсії, виплата бюджетникам, вчителям, медикам. Як із цим у вас? Все в штатному режимі, працюємо, виплачуємо, заборгованості нема, все, слава Богу. Так, а до речі, от, ну, зрозуміло, навіть у Дніпрі, скажімо так, в інших областях школи перейшли на дистанційку, тобто на дистанційну форму навчання. Медики зараз перегружені, зрозуміло, у нас із фронту йдуть в тому числі багато 300-х, на жаль. От яка ситуація, як працюють школи, власне, і медичні заклади у вашій громаді? І в місті. Освіта у нас онлайн, як і по всій території майже України. Все відпрацювали наші вчителі відмінно, все виклали повністю, що потрібно було по програмі. Медики наші так само працюють, вони знаходяться з нами на місці, допомагають. У нас первинка, тому сімейні лікарі постійно обслуговують своїх клієнтів і мешканців нашої громади. Пане Дмитре, знову ж таки, про людей, які залишаються у місті. От ви сказали, до речі, корелюються цифри, що 65% землі було оброблено і 65% людей залишаються у громаді. Незважаючи на ті обстріли, незважаючи, що значна частина, в тому числі житлового фонду, була знищена. От ті, хто залишається у місті. Ну, напевне, ви як міський голова, це все-таки не Дніпро з мільйонним населенням, це 15 тисяч, якщо я не помиляюся, у вас населення міста? 24. Громади 15, 24 в громаді, 15 тисяч у місті. Так, от вам вдається, от, ну, я думаю, майже з кожним поспілкуватися з людиною. От ті, хто залишається з тих 65%, от чим вони мотивують? Чому вони не хочуть виїздити, не дивлячись на те, що є реальна загроза життя, вона кожного дня фактично є? Ну, дивіться, скажу вам так, що ми не давали можливість людям, які хотіли виїхати завдяки Криворізькій міській воєнній адміністрації, нам надавалися міській раді Криворізькій, нам надавалися автобуси, якими ми людей доправляли до міста Криворізьк, там їх розселяли, а тим, яким було куди поїхати, вони просто з міста Криворізьк відправлялися. Але дуже багато людей повернулося назад, тому що, по-перше, у людей закінчується свій ресурс, якими вони виїжджали, там це і гроші, і все останнє. Ну і по-друге, вони кажуть, краще дома під обстрілом, ніж десь там в школі чи в садочку, в загальній кімнаті з усією родиною. Ну, дуже некомфортно, і люди розуміють це, повертаються сюди. Ну і по-друге, це люди розуміють, що потрібно готуватися до зими, що буде складна зима. І вони приїжджають для того, щоб прогодувати себе в майбутньому. Так, а люди взагалі от де живуть в основному, якщо є кожного дня обстріли? Вони живуть в основному це у своїх домівках, у своїх квартирах, чи все ж таки в підвалах і виходять тільки за найнеобхіднішим? Ну, дивіться, вони живуть в своїх квартирах, але коли ми сигналізуємо про небезпеку або можливість небезпеки, вони спускаються до своїх тих, в кавичках, бомбосховищ, які ми змогли їм надати. Це підвальні приміщення, в яких ми максимально зробили, де змогли, інтернет попроводили,
робили освітлення, люди самі зробили там, облаштували самі приміщення, в яких вони знаходяться. Тому люди себе так чувствують більш-менш безпечності, вони з свого будинку спускаються до підвальних приміщень і вони вважають, що це безпечно, і поки вони можуть залишатися на місці. Пане Дмитре, таке питання, ви трохи його торкнулись, хотілося б більш докладно від вас почути. Ви є міським головою, є виконавчі органи міської влади. От як вони працюють в таких умовах? Ну, зараз я знаходжусь в міській раді, за мною працюють всі мої колеги в міській раді. Ми розуміємо, що від нас залежить діяльність нашої громади, тому ми завжди знаходимося поряд своїми людьми, ми завжди готові надати їм будь-яку допомогу. Дівчатам нашим страшно, але дівчата у нас молодці, тримаються. Велика їм подяка за це, що вони все-таки знаходять сили в собі, завжди підставляють своє плече, допомагають держати громаду в тонусі, держати громаду в робочому процесі. Все працює, все рухається, немає ніяких там у нас проблематик, я ж кажу, з водопостачанням, зразу все відремонтуємо, зразу все відновлюємо і освітлення, тому що дуже багато поривів після обстрілів, аварій після обстрілів. Так само і комунальне підприємство працює в штатному режимі, люди всі на робочих місцях. Навіть косять траву на свій страх і ризик, тому що дуже багато касетних снарядів розсипається по території нашої громади. І якщо трава буде дуже високою, то ми їх не зможемо знайти, і буде дуже багато втрат мирного населення. Тому що для нас саме основне – це життя, збереження життя наших мешканців, нашої громади. От, до речі, щодо касетних снарядів, знову ж таки, ми кожен день це чуємо і по тих звітах, які дає і обласна влада, які дає обласна прокуратура, і наші працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій просять не чіпати їх. От чи траплялися, от ви сказали, зокрема, про комунальників, які в тому числі косять траву, такі нещасні випадки, що приводили до летальних, вибачаю за тавтологію, випадків? Ну, дивіться, перед тим, як комунальники виходять працювати, ми спочатку перевіряємо цю територію, де будуть працювати комунальщики. Це наші хлопці з СНС та сапери працюють по місту. Тільки після того виходять наші люди, наші комунальщики працювати. Але траплялися ситуації, коли цивільні мешканці знаходили ці касетні снаряди, приносили собі їх додому в гаражі, питалися їх розібрати. І це вже призвело до трьох смертей наших мешканців, нашої громади. Пане Дмитре, от, до речі, таке питання. Ви сказали, що от конкретно зараз знаходитесь у міській раді, коли ми з вами спілкуєтесь. От взагалі, чи не жалкуєте ви, що стали мером і вам доводиться працювати у такий от важкий час, знаходячись кожен день під обстрілами? Ні, тому що я йшов на цей шлях, я розумію, мені дуже імпонує моя держава, я патріот своєї держави. Я знаю, для чого я сюди йшов. Я дуже хотів змінити систему управління в нашій взагалі державі, щоб я допомагав нашому президенту змінювати на новий лад нашу державу, так, наше суспільство. Тому я зараз знаходжусь там, де потрібно, і в той час, який потрібен. Так, от якщо ми торкнулися політичних питань, от взагалі, які настрої саме політичні в громаді і з вашої точки зору у такий час, у військовий час, коли на нас напала сусідня країна, країна-агресор, країна-окупант, країна-терорист, чи є місце для політики? Зараз мова не зовсім не йде о політиці, ніяк. Зрозуміло. От повертаючись трохи назад у нашій розмові, ви сказали, що знаходитесь у координації з військовою адміністрацією Кривого Рогу, який до вас ближче, і з обласною військовою адміністрацією. Як ця координація відбувається от на практиці? Ви на телефоні чи як? От просто, щоб люди розуміли. Ну, в телефонному режимі щодня зранку, ввечері, або, не дай Господь Бог, починаються обстріли, то зразу виходимо на контакт. І в районна військова адміністрація майже щодня приїжджає Сидниченко до нас на територію, відвідує територію, дивиться. І так само Олександр Юрійович був присутній на нашій території, приїжджав. Тому всі поряд, всі між собою. Лукашук був у нас, Різниченка були у нас. Тому всі поряд, ніхто нікого не залишає, всі допомагають один одному. Тому Дніпропетровщина, я думаю, в надійних руках, все працює,
в спільній команді. Так, це керівники області. А от взагалі, чи є ваше місто відкритим зараз? Скажімо, якщо якісь працівники ЗМІ захочуть приїхати, подивитись, як це все відбувається, чи можливо це зробити? На щодня працівники ЗМІ працюють на нашій території. Так, тобто, а скажімо, пересічні люди, чи краще не їхати до вас? Ну, просто є, скажімо так, російською мовою зіваки, які хочуть приїхати, подивитись, що там літає, що там не літає. От їм би ви що порадили? Дивіться, я би порадив поки що не відвідувати територію зівакам, як ви кажете, да? Тільки тим людям, які можуть дійсно донести проблематику і дійсно допомогти нашій державі. Цим людям потрібно висвітлювати, щоб весь світ бачив, що коїть ці нацисти на території нашої держави. А останнім тут поки робити не можна. Пане Дмитре, останнє питання, яке я хочу задати. От ви казали про руйнування житлового фонду, потрапляють снаряди, скажімо, і в поля там горять і таке інше. Чи є можливим, от ми знаємо, по країні цифра називалася 500 мільярдів доларів, попередня цифра збитків, саме по вашому місту, по вашій громаді, чи є змога от зараз оцінити хоча б приблизно ті збитки у грошовому вимірі, які завдані були окупантами? Зараз не можемо це зробити, тому що щодня ми отримуємо нові збитки, і цифра міняється щодня, і ми не можемо поки зробити, тому що ситуація нестабільна і немає можливості пересуватися територіями для того, щоб зробити максимально коректними ці цифри. Але це дуже великі цифри вже. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з міським головою Зеленодольська Дмитром Невеселим. На все добре. We'll be right back.